9:10 ранку. Точка продажу новорічних дерев в центрі міста на вулиці Преображенська. Тут продають ялинки та сосни з чіпами Компанівського та Чорноліського лісових господарств. Усього 60 дерев, говорить інспектор екологічної інспекції Володимир Кріпак. Просить показати документи. Продавець те, що має, приносить. Будь ласка, пред'явіть мені з мокрими печатями товарно-транспортні накладні документи. Дивіться, ви мені показуєте, що є тут печатка. Де печатка мокра? Таких накладних можна зробити це багато. Начальство. На копіях товарно-транспортних накладних немає мокрої печатки. Продавець дзвонить керівнику. Після телефонної розмови повідомив. Бумажки є, вони оригіналі є. У нас КАМАЗ привозить їх, ми перегружаємо, вони в КАМАЗі бумажки оригіналі є. А ці вони дають нам, щоб ми їх не запачкали, нічого. На момент перевірки оригіналів або завірених копій не було. Інспектори складають протокол про адміністративне правопорушення. Під час його оформлення необхідні документи, що підтверджують законність реалізації, привіз господар фірми. У вас приватна фірма, так? Так. Як вас звати, скажіть? Володимир. Володимир. Дивіться, ви отримали товаро-транспортну накладну. Так. Вам її надали. Відповідно до товаро-транспортної накладної, ви могли своїм реалізаторам виписати власну накладну з печаткою? Навіщо? Як навіщо? Для того, щоб у нього був документ, що дані ялини, вони придбані, які підтверджують. Вони придбані, всі документація лежить в багатері. Розумієте, на час перевірки ваш реалізатор документів немає. Є ксерокопія. Ксерокопія не є документом. Ну, я вам подвозь скажу. Вона не є документом ксерокопії. Да, у вас є оригінали, ну у нього їх не було. Виявлено факт реалізації без документів, які підтверджують законність набуття власності на хвойні насадження, на сосну, а також на звичайну ялину. Складається адміністративний протокол відповідно до статті 88.1, частина 1, відповідальність за яка передбачена накладення штрафу від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Від 510 гривень до 1700 гривень. Це точка продажу ялинок поблизу площі Богдана Хмельницького. Дерева з Черкаської та Дніпропетровської областей, 10 ялинок та півсотні сосен. Чіпи на деревах є. У продавців ксерокопії документів, що мають підтверджувати законність продажу цих дерев. Вона не дійсно ксерокопія? Ні. Є документ, який повинен посвідчити. Ну, в течение получаса можемо доставити. Розумієте, у вас під час перевірки відсутні документи. А півгодини, годину, дві, ну чекати, скільки нам чекати, от наш час пробує. А є у вас, де ви їх візьмете? Ксерокопії вдома. Ксерокопії, оригінали вдома. На вас зараз буде складено протокол про адміністративне правопорушення, відповідно до статті 88.1, частина 1, щодо реалізації на час перевірки документи на право набуття власності відсутні. За словами Володимира Кріпака, протоколи про адміністративні правопорушення направлять в суд. Ці дерева до рішення суду продавати не можна. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.